30 років незалежності громади. Сьогодні ми у Крупці. То як змінилося село та й громада загалом, розпитаємо в сільського голови Валерія Михайлюка. Ну що, поїхали? От ваша громада Крупецька за 5 років останніх, за 6, наскільки вона змінилася? Що перше кидається в очі, коли от заїжджаєш у Крупецьку громаду? Крупецька громада у 2017 році об'єдналася в громаду. Дякуючи процесу децентралізації, зроблений великий крок вперед. Навіть знаходячись в центрі, адміністративному центрі Крупецької громади в селі Крупець, ми знаходимося біля центру надання адміністративних послуг, який навіть раніше ніхто не міг мріяти, що в селі, в сільській раді, в громаді може бути такі види надання послуг. Тобто людям сьогодні не треба їхати чи в Нетішин, чи в Славуту, бо в нас, я вважаю, дуже гарний центр надання адміністративних послуг, навіть на рівні області, а можливо, і України. Центральна садиба насправді може похизуватися не лише центром надання адміністративних послуг, зовсім недалеко будинок культури. Знаємо, що у вас більше 10 сіл, які ви об'єднали, охопили, так би мовити. То чи вдається культуру зберегти на рівні села? Рівень культури в нашій громаді досить високий, тому що управління не стоїть осторонь. Ну, так, для прикладу, у нас є такий колектив, як вокально-інструментальний гурт «Форманта», в якому я особисто приймаю участь, є фронтменом цього колективу. І на той рік у нашому колективу вже буде 40 років. Тому у нас сучасна закуплена апаратура, досить високі вимоги до директорів сільських будинків культури і завклубів. Ми проводимо досить часто різні заходи, то тільки, щоб не заважала ця хвороба. А так досить цікаво. Ми тут, в цій громаді, досить цікаво розвиваємося культурно. Тобто, якщо люди йдуть у будинок культури на будь-яке свято, то там запросто може бути, що сільський голова співає, грає, танцює, так? Так. Саме кращий номер в кінці завжди виступає наш гурт. Люди його чекають. Ми не кожен концерт виступаємо, тільки на таких великих заходах. Але на святах сіл ми обов'язково їдемо і даруємо людям свою творчість. От біля будинку культури, що тут, власне, змінилося? Розкажіть, будь ласка, які роботи проводили, як тут докладалася громада? Я вам скажу, що стосовно, я у 2010 році став головою, починаючи з території і закінчуючи зовнішнім виглядом цього сільського будинку культури, громада приклала дуже багато зусиль, це зовсім дві різні будівлі, і на вигляд, і територія, і все. Стосовно вже, коли ми стали громадою, то більше можливості, більше надходження. Об'єднали більше 10 населених пунктів. 11. Чи вдається не обділити увагою кожен? Стараємося робити пропорційно в кожному населеному пункті. Є пропозиції від старост, у нас 4 старостинські округи. Ми їх розглядаємо спільно і так, щоб і там було скрізь потрошки. Ну, звичайно, наприклад, як є проект якийсь серйозний, тобто, якщо це ремонт, там, поточний ремонт доріг, чи капітальний ремонт доріг, то по поточному там можна стільки-то вулиць там, стільки-там, стільки-там. Якщо брати по капітальному ремонту, це вже більше капіталовкладення, тобто це робиться в цьому році робимо вам, а на той рік робимо далі. Багато уваги ми приділили медицині, ми доплачуємо фельдшерам, щоб не закривати фельдшерські пункти. Я думаю, що ми на правильному шляху, стараємось для людей. Співаємо, танцюємо, допомагаємо, все на гурт. Валерій, ви кажете, що ви маленькі, але горді, певно, так можна сказати. Ваша громада одна, певно, із небагатьох, які на теренах Хмельницької області повертають гроші держави. Так. Це, певно, болюче. Це дуже болюче. Ми маємо реверсну дотацію, 2 800 000 гривень. Це болюче, але якщо нашій державі від цього краще і ці кошти йдуть в правильне русло, то, напевне, наша держава робить правильно. Але ми б ще краще розвивалися, якби нас не забирали. Тому є такі питання, що є куди ці гроші подіти. Але так,
Такий у нас закон. А ми законослухняні громадяни. А на рахунок того, що горда громада, да, наша громада горда тим, що ми утворилися всупереч перспективному плану Хмельницької області. І ми дуже хотіли бути громадою. Ну просто, що хтось якось бачить. Я думаю, не... хтось бачить так, той бачив перспективний план, хтось так, ми бачили так. Але в кінці кінців ми дійшли згоди по всім напрямкам. І сьогодні, я впевнено можу сказати, що ми успішна громада. Показники у нас досить високі, зірок з неба не хапаємо, але і не... гордо себе почуваю. Дитячий садочок, от фактично ми тільки що були, то от освіта, яке місце вона в бюджеті громади, знаємо, що фактично це ледь не там 60, а то й 80% буває. Ну так, освіта займає левову частку бюджету громади. Найбільші інвестиційні вкладення мають бути в дітей, це найкраща інвестиція. Тому починаючи із дитячого садочка, біля якого ми зараз знаходимося, де всі діти в нашій, до речі, громаді охоплені 100% дошкільною освітою. Створені для дітей умови, як для навчання, так і для відпочинку. Приміщення автономно опалюється, от дитячий садочок на електроопаленні. Отак кілька кроків туди, якщо ми от проїжджали, амбулаторія була ваша загальної практики, то от, власне, вона як, чи фінансуєте, чи допомагаєте? Ви казали, що ФАПам допомагаєте, щоб медицина все-таки залишилася. Так, амбулаторія, ну, звичайно, ми виділяємо субвенцію, тобто звертається до нас головний лікар ПМСД, звертається там, потрібно то-то-то. Звичайно, попередньо до нього завідуюча амбулаторії, ну і так само до нас. Тобто, так як приміщення в нас на балансі, то ремонти, вода, тепло, все це громади. Ми там створили досить гарні умови, як для вже лікаря і його співробітників, так і для людей, де їх приймати. Там створений пункт щеплення, досить продуктивно. Ми теж в цьому напрямку одні, наша громада, у нас досить високий відсоток вакцинованих людей. Біля самої сільської ради вас поселився поліцейський офіцер громади. То як він у вас з'явився? І от, власне, ви одні з перших ж саме захотіли, щоб він у вас був? Ну, захотіли одні з перших, а отримали не одні з перших. Ми створили умови. Приїхали так, як і скрізь, приїхали із головного управління поліції. Приїхали, прийняли у нас це приміщення. Чи дійсно ми можемо, чи дійсно відповідає тим вимогам. І на сьогоднішній день ми маємо вивченого, досвідченого. У нас капітан поліції. Пошта, так? Ну, фактично не кожна громада може похизуватися тим, що на її території є поштове відділення. У вас воно є? Так, у нас є три поштові відділення, але сама ідея створення умов, так як на сьогоднішній день наша Укрпошта, тільки її керівники – мільйонери, а ці бідолаги, які носять пошту, ледве кінці з кінцями зводять. І, звичайно, приміщення їм ніхто фактично по селах не ремонтує. Ми ще в 2015 році вирішили капітально відремонтувати приміщення і надати їм в оренду, ну, звичайно, за чисто символічна плата. Були у навчальному закладі, так, у Крупці самому, ну, погодьтеся, інтерактивна підлога, навіть не дошка, бо зазвичай навіть хочеться сказати дошка. І тим більше ринг боксерський є не у кожному навчальному закладі. Ну, от, власне, що робите для освіти, що робите для цього саме навчального закладу? Знаємо, що він у 13-ті, так, якщо брати саме так, найкращих навчальних закладів саме на всієї області. Що робимо? Мабуть, робимо все, якщо так сказати загально. Дітям
ми приділяємо досить велику увагу, як ви помітили, і доски, в кожному класі інтерактивні доски, і це не тільки в центральній садибі, тобто в Крупецькому ліцеї, який включає в себе ще дві філії, Головлівську і Лисиченську, а це і в Полянській гімназії, так в нас є 4 навчальні заклади, і кожен просто категорується по різним категоріям. Тому як до дітей, так до педагогічного колектива ми відносимося досить поважно, тому що це є одна із самих таких пріоритетних професій, і що научимо тих дітей, та й будемо пожинати і подалі. Працюємо, виділяємо кошти, допомагаємо, нам освіта допомагає, всі заходи у нас теж не обходяться без дітей із навчальних закладів. Будемо ми працювати на дітей, потім діти подякують нам, я так вважаю. Дороги, водогони і освітлення, так? Чи справді громада дбає, аби сполучення, наприклад, транспортне, самі вода з-під крану, чи вуличне освітлення, вночі було у кожному населеному пункті, навіть якщо він віддалений від центральної садиби? Так, що стосовно водогонів, то у нас водогони мають 2 населені пункти, це Полянь, навіть 3, Полянь, Колом'є і село Лисиче. І на стадії ще в селі Потереба ми плануємо з часом теж реконструювати. Це де колись були водогони, ми зараз проводимо реконструкцію, повідремонтовували водонапірні вежі, подезінфікували. І в цьому році, наприклад, в селі Лисича ми самі нашим же комунальним господарством самі провели, можна сказати, капітальний ремонт. Це в разів 5 обійшлося нам дешевше, тому що ми його робили самі. Цією практикою будемо і продовжувати по цих селах. Так само в той рік ми 2 черги водогону здали теж самі громадою. Ми приймаємо участь в проєкті «Питна вода», але ще тільки в цьому році, можливо, нас помітили. Що стосується по тих селах, де є діючі водогони, то ми підтримуємо їх в належному стані. Зараз проводиться робота по Полянській гімназії і також по вулиці Шкільна в Поляні. Підключають споживачів до нашого водогона. Звичайно, щоб він сам себе, кажуть, на себе працював і заробляв кошти для комунального господарства, для громад. Що стосується доріг, то дороги ми співпрацюємо із райавтодором. Це одне з таких питань, ми вже давно започаткували. В цьому році у нас близько 300 тисяч ми направили на дороги районного значення. Тому що доїзд сам між селами, то є дороги районного значення. І практика, раджу навіть своїм колегам, це досить хороша практика. Тому що якщо ми вкладаємо 50 тисяч, то райавтодор вкладає 100 тисяч. Ну, у нас на таких умовах. В цілому дороги ми підтримуємо, багато кілометрів навіть доріг у нас вже зроблено, маємо з твердим покриттям, які тільки підтримуємо в належному стані. Що стосується вуличного освітлення, то в спадок нам, в нашу громаду, прийшло 3 села, яких вуличного освітлення відсутнє взагалі. Да. Тому ми розробили проекти. Але в силу певних обставин, так як в цьому році дуже багато коштів спрямовували на проведення тендерів по газу, то ми гроші перевели на статті на статтю. І в цьому році зробили тільки в селі Лисиче. Але сьогодні Лисиче, в якому раніше хата коштувала $1000 з земельною ділянкою 20 соток, то сьогодні після того, як проведена до села дорога, зроблений в селі інтерпровідний інтернет і вуличне освітлення, хата стала $5000. Тому запрошуємо до нашої громади всіх бажаючих. Умови ми створимо якнайкраще. Незабаром ще одна подія, принаймні вже на завершальній стадії, терцентр, так?
Ні, це село, ми зараз знаходимося в селі Потереба, село, в якому, коли ми об'єдналися, місце, де збирались люди, це був старостою зроблений стіл і дві лавочки, або в центрі села Хрест, це де люди збиралися там на проведення якихось релігійних заходів. Чи то свячення Пасхи, чи то їхнє свято села. Було прийнято рішення в старенькому занедбаному колишньому магазинчику райспоживтовариства, який ще Лисичанською сільською радою був придбаний у власність. І вирішили зробити тут такий от центр дозвілля. Тобто із нічого ми зробили щось. Це буде приміщення для того, щоб провести якісь заходи у сфері культури, якийсь концерт, геть на те саме свято села, чи це геть поминальний обід, чи це день народження, чи це ми облаштовуємо це приміщення, буде зробимо кабінет для фельдшера, який обслуговує декілька сіл, де він зможе прийняти людину. Воно вже це приміщення з електроопаленням. Провели ми воду, внутрішній туалет, ну тобто все, внесли цивілізацію в це село. Тому вже на стадії, кажуть, фіналу, фінішу. І я думаю, що день села першого, так, на Водохреща. 19 січня ми вже будемо святкувати в цьому такому чудовому закладі. Валерій Анатолійович, вже втретє вас обрали головою громади, точніше головою громади вдруге, до того були ще сільським головою, так? Так. Як так сталося, що пожежник став головою громади? Розкажіть, будь ласка, чи не пожалкували про свій вибір і в чому секрет, що люди вам довіряють знову і знову? Я прослужив ветераном служби цивільного захисту, пішов за вислугою років, пішов на пенсію. Ще знаючи історію, що мій дід був сільським головою. Ви самі з Крупця ж? Так, я сам з Крупця. Мій дід був тут сільським головою в 41-му році. І прийшли німці, його розстріляли на мій день народження. Тобто 31 липня. Тому це мені якийсь був поштовх. Я не знаю звідки, але я ніколи не ходив в сільську раду, нічого там не просив. І я не знав, як там двері відкриваються. Але от щось так видно, що мене спонукало, я не знаю. Тому з пожежника я взагалі пішов майор, офіцер, я працював з людьми, досвід в мене є досить великий в прийнятті швидких рішень, в прийнятті розважливих рішень. Да, відразу було важко, навіть рік кидав, кожен день казав, що я буду кидати цю роботу, бо це тут дуже важко, бо це зовсім не то. Але працюю з 2010 року, в 2015-му переобрався ще з більшим відсотком. Ну і від 2015 року в мене нижче, як 90% на виборах не було. Сільський голова – це не тільки машина, папка збоку, костюм і галстук. Це все. Мої колеги, хто працює на цій роботі, в даний момент, як будуть слухати це інтерв'ю, то скажуть, ну да. Галина Анатолійович, через 30 років, через 5 років, принаймні, вашої каденції заречної, так, якою бачите свою громаду, які найближчі плани, якою би хотіли її бачити? Я колись говорив, ну можливо це смішно, але я казав, якби ми в 15-му році об'єдналися, то ми б зараз з Маском спутники запускали. Просто нам тоді не дали. Ну, колеги мої в силу певних амбіцій не хотіли об'єднуватись. Кожен хотів ще побути головою, хоча у нас вони зараз прекрасно працюють старостами, можливо, ще їм і легше працюється, як працювалось головою, тому що такі от нюанси. Якою бачу громаду, якщо на законодавчому рівні
не завалять децентралізацію, то громаду я бачу успішною. І не тільки Кропецьку, я бачу успішними Україну. Тому що це дуже великий поштовх до розвитку. Всі розуміють, що 10 років назад це був застойний період, можна так сказати. Зараз, як не є, ми геть і самі, от багато для нас обласна рада допомогла, виділяла кошти, і ми там ремонтували і фельдшерські пункти, і гімназію, і т.д., і т.п. Але все-таки більші надходження до громади дозволяють бути, ну, чим більша зарплата, тим, як кажуть, людині краще жити і його сім'ї. Тому я вважаю, що безперечно це має бути успіх 100%, 200%. Років незалежності громади. Сьогодні ми були у Крупці, отож до зустрічі наступного тижня і у новій громаді.